12 жовтня. Шостий день творіння. У Богдана сьогодні радісний день. Йому купили набір іграшкових гумових тваринок, про який він давно мріяв. Там були фігурки жирафи, крокодила, слона, мавпи та багато інших. «Богдане, – запитав син тато, – а ти знаєш, що про всіх цих тварин написано в Біблії?» Богдан здивувався. «Про всіх? Так ось дивись!» Тато відкрив Біблію та прочитав. І сказав Бог: «Нехай видасть земля живу душу за родом її, худобою плазуючи, і земну звірину за родом її». І сталося так. У тебе фігурки диких тварин, яких Бог створив шостий день творіння. Класно! Бог за один день створив так багато тварин, а також і людину, додав тато. Про це також написано в Біблії, і Бог на свій образ людину створив. Як чудово, що в нас є Біблія, вигукнув Богдан. Через неї ми можемо дізнатися, як з'явився наш світ і звідки пішли ми. Біблія відкриває нам історію створення нашої планети. А ти запам'ятав, як мій юний друже, в який день створив Бог тварин та людину? Вірно, в шостий день. А чи знаєш ти, з усіх диких тварин щури довше за інших можуть перебувати без води, навіть довше, ніж верблюди. І мовив тобі Бог: «Нехай земля породить живих істот кожного роду, нехай буде багато великої та дрібної худоби і диких звірів». І сталося так. Записано в книзі «Буття», 1 глава, 24 вірш.